я лично нет, это было совершенно неожиданно. Ревізор з перевіркою знову в Дніпрі. Цього разу навідався не до чергового розкішного ресторану, а до їдальні, яка розташована на першому поверсі міськради. Для тих, хто прийшов поїсти, візит гостей з Києва став сюрпризом. Та відвідувачі впевнені, відзнаку їдальня отримає 100%. Ну, я думаю, вполне для своєї категорії заведення, от як вона так, ну, скажімо, для масового потреблення, звісно. Та не всім відвідувачам процес зйомки був до смаку, бо аби добратися до їжі, потрібно було чекати, допоки собі їжу обере ревізор. Не дуже добре. А чому? Тому що ми хочемо їсти, це обідня перерва. Голодний у черзі й Володимир. Обідати до їдальні ходить четвертий рік і завжди лишається задоволеним. Каже, різноманітні страв на будь-який смак. Щоправда, сьогодні поїсти вчасно не вийшло. Коли ми зайшли в столову, ми думали, що зараз швидко підійдемо, виберемо, закажемо собі. Але в зв'язку з тим, що проходить перевірка ревізора, ми вже, в принципі, около 10 хвилин чекаємо і не можемо зробити свій заказ. Робітники їдальні про приїзд гостей навіть не здогадувалися. Пані Наталя каже, у них кухня добре обладнана. Все на вищому рівні. Тому сподівається, що відзнака в їх руках. У нас завжди чистота і порядок, і ми стараємося к этому. Ну, звісно, не було стільки рук, але у нас не задержуються продукти. Ми приготовили, одразу все віддали. У нас на наступний день продукти не залишаються. Ревізор обрала на обід тушковану капусту, м'ясо та компот. Проінспектувала кухню та вбиральню. Вердикт телевізійної інспекції їдальні в міськраді стане відомим орієнтовно восени, коли і вийде випуск програми з Дніпра. Дар'я Мізікіна, Микола Худолій. Про Дніпро сьогодні.